Ну і далі до столичних питань ще перейдемо. У Києві тривають роботи із відновлення озера Синє. На об'єкті працює спецтехніка, яка очищує дно та берегову лінію водойби. Чи прибуває вода, знає наша колега Олександра Бабіхіна. Вона зараз на місці події, може нам повідомити свіжі подробиці. Сашо, вітаємо тебе ще раз. Чекаємо від тебе інформації. Вітаю, колеги. Дійсно, перебуваю біля озера Сині, чи не найбільш обговорюваної водойми столиці. Знаходиться вона на західній околиці житлового масиву Виноградар, і подекують, що з'явилася ще в часи льодовикового періоду. І на підтвердження цієї версії висувають той факт, що на дні цього озера знаходиться синій мул, який свого часу і надавав відповідного забарвлення водойми. Колись це озеро було такою справжньою рекреаційною зоною. Сюди приходили чимало киян, утім останні кількадесят років водойма висихала і тут майже нічого не залишалося. І от якраз наприкінці вересня цього року тут почалися активні роботи з відновлення озера. Власне, розчищають берегову лінію, розчищають дно, і можу сказати, що за ці два місяці певні візуальні зміни вже помітні. Подекуди озеро дійсно стало ширшим, і можна сказати, що місцями навіть стало більше води. Як нам зазначили в Плесо, за останній тиждень зафіксували плюс 10 сантиметрів дебіту води. І, власне, наразі вже завершили формувати контур південної частини озера, частково розчистили протоку. І, власне, які зараз тут роботи відбуваються, давайте почуємо пряму мову. Наразі тривають роботи по північній частині озера. Вже сформовано весь периметр. І на днях приступаємо до влаштування углу відкосів самої лінії берегової смуги. Геодезисти періодично роблять всі заміри для того, щоб надати фахівцям, які працюють на важкій техніці, відповідні відмітки. Зазначу, що загалом до робіт залучено 6 одиниць спецтехніки – це екскаватори, бульдозери, самоскиди. І, власне, після того, як вони завершать облаштовувати північну частину, перейдуть до розчищення протоки і, власне, потім відбуватися укріплення берегової лінії габіонами. І, як нам тут розказували місцеві жителі, вони пропонують свою альтернативу – берегову лінію засіяти багаторічними рослинами – кажуть, що так буде краще для екосистеми озера. І, власне, щодо благоустрою цієї території, то це вже далека перспектива. Кажуть, що ним займатимуться вже після війни, а от саме роботи по розчищенню планують завершити до кінця цього року. А от наскільки швидко прибуватиме тут вода, спеціалісти кажуть, що це залежатиме від природи, і от до своїх приблизних історичних форм озеро може повернутися мінімум за 2 роки, а то й може більше знадобиться часу. Така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії. Сашо, дякуємо тобі за оперативну інформацію. Наша колега Олександра Бабіхіна була з нами на зв'язку, розповіла про те, як тривають у Києві роботи з відновлення озера Синє. Наша робота з тобою триває теж, але